Шануй Господа за своїм маєтком і з початком усього прибутку свого. Пишеться не із залишків, не із лишків, а із початків. Тобто із того найкращого, що ми маємо, ми повинні шанувати Бога. У мене був в житті такий період, коли я шанував Бога із залишку. Із залишку часу, із залишку фінансів, із залишку ресурсів. Але я дякую Духу Святому за це чудове відкриття, яке Він дав. Шануй Бога тим найкращим, що ти маєш. Найкращим часом. А не тоді, коли вже потрібно лягати, відпочивати і розумієш, а ще не помолився. Не було вечірнього спілкування з Богом. І потім людина встає, йде і спілкується. І та молитва дуже часто в'яла, вона вже думками у ліжку відпочиває. Тому Бог, Він достойний і гідний того, щоб ми віддавали Йому найкращий час, ресурси і все, що ми маємо. Будьте благословені.